У житті кожної людини настає час, коли потрібно зробити вибір на користь своєї майбутньої професії. До когось усвідомлення, ким я хочу стати, приходить з ранніх літ, до інших – у юному чи дорослому віці. А хтось і в свої 50 ще не зрозумів, чого прагне від життя. А от 11-річна Мукачівка Христинка вже з самого дитинства твердо знає, що її майбутня професія буде творчою. Я б хотіла стати телеведучою або дизайнером інтер'єра. Я вагаюся поки що між цими професіями, тому що і те мені подобається. Дівчинка завжди була комунікабельною. З дитинства любила читати, переказувати казки та поезії. Скориставшись нагодою, Христинка дала своє перше інтерв'ю та продекламувала вірш. Ти чув, як зорі в небі шурхтять? Немов би миші взимку на горищі. Чому ж вони у темну ніч не сплять? І горять. Мов жар на свіжім попелищі. Ти чув, як зорі шепчуть уночі? Комусь молитву, а комусь прокляття. Вуглинки з небесної печі, що в північ розгорається в багаття. Мати Христинки каже, любов до книжки передалася донечці від неї, а от до малювання – ні. Пані Віра зазначає, що малює 11-річна Мукачівка, так би мовити, з пелюшок, та ще й там, де душа забажає. Також я дуже люблю малювати, і ще коли я в садику малювала фарбами, я малювала на папері. А коли я приходила додому, я малювала на стінах. Мамі це не дуже подобалося, але мені це завжди подобалося, тому що можна було увімкнути свою фантазію. І мама завжди мала роботу витирати і замалювати всі мої творіння. Як вона вже сама казала, що вона любила з дитинства малювати, малювала завжди, малювала багато, любила ліпити. Знаєте, після ремонту розмальовані стіни, я завжди брала, завжди в нас були залишки фарби, ми то ходили замальовували, я просила намалювати, спочатку підтирала, потім замальовувала. Звичайно, ми не залишили це на стінах, але я мала завжди роботу, як вона каже, як вона згадує, це їй подобалось малювати по стінах, ну, було в нас таке. Наразі дівчинка навчається вже третій рік у художній школі. Полюбляє малювати в стилі графіки й пейзажу. Працює над удосконаленням своїх творчих навичок. Тут я намальована жінка, яка йде як під дощем з парасолькою. І я це дуже давно малювала, ще коли була, не знаю, мені було 7 років або 8. Я ще тоді так добре малювати не знала. Рідні юної Мукачівки постійно її підтримують, допомагають у професійному самовизначенні шляхом залучення до різних гуртків. І хай поки що не знають, яке саме майбутнє чекає на Христинку. Однак впевнені – велике.